Само цеха вже нет, все поразрушено. Это не люди, которые вот это довели до такого страну. Все вот разрушено. Вот все выдолбили. Слезы наворачиваются на глазах. Конечно же, у нас будет большая работа, связанная с восстановлением Северодонецкой агломерации. Это Северодонецк, Лисичанск, Попасная. Это не люди, которые вот это довели до такого страну, в частности, наш городок. Путин проезжает в Ростов, приехал бы по нашим, посмотрел бы, как он с колен поднял нас. Это наша центральная проходная нашего завода. Крупнейший завод был союзного значения. Работало более 6 тысяч человек, работало на нем. Когда он исчез? Ну, в путинские времена, при нашем дорогом президенте Путине это все происходило. То есть в разгар стабильности? Да, в разгар стабильности, когда нас начали поднимать, говорят, с колен. Вот мы поднялись с колен. Две трубы, это там был мартеновский цех у нас. Вот, и вот это остались трубы, а само цеха уже нет, все поразрушено. Там были печи мартеновские, плавили сталь, варили. Вот это развалины, вот прямо идет, вот это шел мартеновский цех. А сюда вот влево, сюда прокатный был цех, большой цех, вот он, все вот разрушено. Вот, все выдолбили, и камни даже он. Но вот здесь проводится современная добыча кирпича из того, что когда-то было построено нашими предками. Была проходная. Это здесь вот был цех железного порошка, здесь была лаборатория. Вот, вот порушенное здание. Здесь находился завод ЗМК, завод металлоконструкций. Построен он примерно был или конец 60-х, или начало 70-х. Ну а закрыли его, наверное, ну, лет 7-8 назад. Само дольше он продержался у нас в Сулине. Ну, производили, варили конструкции металлические, очень больших таких размерах проваривали. Перекрытие вот цеха с них строили. Хороший завод был. Работало много людей. Много. Я так думаю, на 1003, наверное, людей работало. Слезы наворачиваются на глазах. Я одно время, когда на наш металлургический завод, долго я там не был, и попал, как я увидел эту разруху, у меня, честное слово, у меня слезы на глазах выступали. Розмови ми долучаємо Юрія Федоренка, командира роти «Ахілес» 92-ї бригади імені отамана Івана Сірка, депутата Київради і радника Комітету Верховної Ради із питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пане Юрію, вітаю вас. Слава Україні. Героям слава. Пане Юрію, у нас тут в Києві друга ніч балістики, а це тільки середа. І якщо в понеділок було 8 ракет, то сьогодні було 10, то нам в п'ятницю вже 12 ждати? Варто розуміти, що Росія не відмовляється від своїх загарбницьких намірів. Проти України триває повномасштабна війна. Як наслідок, противник буде застосовувати все наявне озброєння, зокрема балістику. Ми розуміємо, що противник накопичив за останній час як засоби ПЛА, типу шахет, різних модифікацій, які застосовуються з різною тактикою, в першу чергу для того, щоб розряджати ППО, так і відповідно балістичні ракети, які довгий час таки противник накопичував. Основне завдання, яке вони ставлять перед собою, це зруйнувати критичну інфраструктуру, щоб порушити зв'язок, щоб порушити умовно, в умовах війни, нормальне життя тилових міст і таким чином призводити до негативних, можливо, соціальних проявів всередині нашої держави. Тим паче, як ви бачите, противник застосовує не винятково по об'єктах критичної інфраструктури свої ракети. Він продовжує бити по лікарнях, школах, житлових масивах і все, що з тим пов'язане. Дуже важливо, що за цей період часу, доки противник готував ракети, сили оборони також налаштували як роботу протиповітряних засобів, так і постів спостереження, виявлення і вогневих засобів, які додатково впливають на ракети і безпілотники противника. Але варто усвідомлювати, розуміти, що ППО не може опрацювати весь той потенціал, який є в Російської Федерації, збити 100% повітряних сил, які рухаються на наші міста. Відповідно, коли ви чуєте сигнал повітряної тривоги, щиро прошу всіх і кожного, незважаючи на те, що стомилися від повітряних тривог, намагатися зберегти своє життя, це значить прямувати до укриття, тому що найцінніше, що у нас є, це життя та здоров'я. І доки ми живі, доки ми можемо бути ефективні в боротьбі за незалежність і за українську націю загалом. Що стосується подальших кроків противника, ми розуміємо, що Російська Федерація війшла в політичний процес. Зараз диктатор Путін буде намагатися переобратися.
відповідно, йому потрібні як тактичні успіхи на фронті в боротьбі проти України, так і результати загалом по Україні, що стосується точки зору руйнування української державності та української інфраструктури. Відповідно, противник буде продовжувати тиснути. Це потрібно усвідомлювати. Водночас тим, це не має призводити до панічних настроїв, тому що об'єктивно сили оборони роблять все можливе і неможливе для того, щоб протистояти ворогу і щоб мінімальна кількість тих вогневих засобів БПЛА, які вони запускають по наших містах, досягала своїх цілей. Ми щиро вдячні за це силам оборони і силам протиповітряної оборони. Я ще хотіла запитати, чому Росія тоді так не економить балістику? Бо збито поки що, слава Богу, і слава силам ППО, все те, що запускалося. І умовно вони знають, що в Києві якісний щит протиповітряної оборони. Навіщо ж тоді витрачають цю балістику? Це не дешеве ж задоволення? Противник на поточний момент собі може дозволити застосовувати ракети в певній кількості, який у них був намір, що стосується застосування. Тут достатньо складно оцінити мінімального рівня, але я думаю, що про це точно знають наші спецслужби і ті люди, які в державі приймають рішення щодо вчинення оборонних дій. Саме тому і результат такий, як ви бачите, збито все, що летіло. Паралельно ще триває все ще відновлення мобільного оператора «Київстар», найбільшого в Україні, від хакерської атаки. Ця хакерська атака йшла паралельно, з точки зору росіян вона ефективна, зв'язку немає. А чому вони раніше тоді цей інструмент не використовували, такі атаки проти мобільного зв'язку? Чому не використовували? Противник час намагається діяти, в тому числі в кіберпросторі. Раніше в них не було такої можливості, не було інструментарію. Зараз багато місяців роботи проти, в тому числі, стільникового зв'язку дали свій результат, і противник зміг спрацювати. Тут, що важливо, я думаю, після випадку з «Київстаром» буде трошки переглянута загалом політика щодо сотових операторів сотового зв'язку і прав власності, кому що належить, тому що ми в державі маємо мати 100% альтернативні вежі зв'язку, які б забезпечували як військову комунікацію, координацію, зв'язок, так і зв'язок між цивільним населенням, який контролювався виключно державою Україна, щоб не було ніяких можливостей, в тому числі і в хакерів, назвемо їх так, в Російській Федерації, отримати доступ до тих серверів і носіїв інформації, які є не захищені державою. Різні експерти різне говорять, а ваша думка, чи ви можете підтвердити або спростувати, що отака настільки масштабна атака, вона не могла би бути можливою без шпигуна всередині компанії, всередині самого цього оператора? Давайте будемо відверті, колаборантів, а також агентури Російської Федерації на поточний момент всередині нашої держави, в структурах, навіть у владних кабінетах її більш ніж достатньо. На будь-якому рівні. Тут я вам маю сказати, що Служба безпеки України, зокрема і наші спецслужби, працюють достатньо ефективно, тому що величезна кількість шпигунів, колаборантів, людей, які співпрацюють з Російською Федерацією, з російською окупаційними військами, вони виявляються щоденно і притягуються до відповідальності за передбаченим законом, алгоритмом і за передбаченими статтями. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.